Діти, тема нашого сьогоднішнього уроку тісно пов'язана з історією. Ми познайомимося з творчістю єврейського письменника Шолом Алейхема. Але не тільки, а ще заглянемо на сторінки історії цього багатостраждального народу. А також познайомимося з деякими єврейськими народними традиціями, що дасть нам змогу краще зрозуміти зміст повісті «Хлопчик Мотрі». Кожна культура пов'язана з країною, де була створена. А єврейська культура – зі стародавньою Палестиною, що розташувалася далеко на Україні, на березі Середземного моря. Ось завдяки Ані побачимо оцю карту, вона нам допоможе загадати з історії, де розташована Палестина. І тисячі років тому євреї були найсильнішим народом і вважали себе нащадками людини, яка боролася з самим Богом. Вони так себе й називали – сини Ізраїля. Євреї мали своє царство, яке називалося Ізраїльським, а також у ньому були всесвітньо відомі і дотепер царі Давид та Соломон. На відміну від інших народів, які обожнювали сонце, вогонь або різних тварин, євреї вважали, що Бог єдиний і все у світі створено ним. З історії ви вже знаєте, що релігія євреїв називається іудаїзм, а книга, у якій викладено це віручення, Біблія, відома в усьому світі. І саме в єврейській державі виникло християнство, що є релігією українців та інших народів. І зараз, діти, давайте з вами пригадаємо, що ми вже вчили на уроці зарубіжної літератури, і що ми знаємо про долю єврейського народу з Біблії. Хто мені допоможе в цьому питанні? Коли Йосип був фараоном Єгипту, і всі євреї перебрались до Єгипту, і там вони жили, поки Йосип не помер, а потім почав царювати інший цар, фараон. І він створив погані закони, він почав переводити євреїв в рабство. І він почав бачити, що євреїв стає все більше і більше. І він наказував вбивати кожного народженого хлопчика, дівчат залишати. В одної жінки народився маленький хлопчик, вона назвала його Мойсей. Але вона не захотіла, щоб він помер, і пустила його в соломенний кошик по річці Нілу. Принцеса, дочка фараона, бачила цю дитину і вирішила забрати її собі. І так Мойсей був ніби сином фараона. Його годувала його справжня мати, але він вважався як за дочку, як за сина дочки фараона. Одного разу Мойсей убив одного єгиптянина. Це побачили євреї, і він здогадався, що скоро вони розповідають про це фараонові, і він вирішив втекти. Він став пастухом далеко від Єгипту. Одного разу побачив палаючий кущ. Той кущ промовив до нього: «Мойсей, виведи мій народ із Єгипту, це я Бог». Але він знав, що Мойсей сором'язливий, тому він позвав йому на допомогу брата Араона. Разом з Араоном вони пішли до фараона, але фараон не відпустив євреїв. Тоді Бог наслав на них 10 кар. Спочатку він зробив річку як кров, потім він напустив поганих жаб, потім мух, комашок. Тварини почали вмирати. Різна худоба. Єгиптяни заразились великою хворобою гноями, потім почав великий град, і він перебив усе. А потім наступила сарана, яка доїдала все, що не добив град. Потім була велика темрява, але фараон все-таки не відпустив їх. Тоді була остання кара. У кожному домі був перший новороджений син, якому не було помазано кров'ю, теляти або зайняти дім. Мойсей помазав всім євреям хати кров'ю для молодих тварин. І так єгиптяни почали вмирати діти, і один з них був син фараона. Тоді фараон змилився і відпустив євреїв.
Коли євреї дійшли вже до Червоного моря, фараон схаменувся і почав наздоганяти їх. Мойсей роздвинув палицю, і море розступилося. Всі євреї перейшли. Коли ж пішли єгиптяни, то він поставив палицю ще раз, і море знову зійшлося, і фараона із його слугами затопило. Він почав вести їх до гарного міста Ханаан. Вони блукали там 40 років, тому що Мойсей не хотів, щоб туди пішли тільки їхні діти, адже євреї всі були рабами. Вони казали, нам нема чого їсти, ми тут помремо, тоді Бог дає їм ману небесну. І вони її досить. Хтось продовжить. Євреї казали, нам нема чого їсти. Тоді Мойсей не знав, що робити, але він пішов на гору, і там Бог йому сказав, що кожен ранок вам буде м'ясо, а кожен вечір то буде хліб. Тоді на другий день євреї побачили, що перепілиці, втомлені важким перельотом, дуже стомилися і легко бралися в руки. А на вечір все було в хлібі вкрито, як білий шар снігу. Євреї питали Мойсея, що це таке? Мойсей їм відповідав, це дарунок Бога вашого. Цілі роки ходив Мойсей з євреями. І ось на горі він побачив, що там сяється світло. Він пішов туди, Мойсей, подивіться, що там є. І він побачив, що Бог йому дає 10 заповідей. А євреї тим часом не знали, що робити. Вони подумали, що Мойсей помер. І вони зробили з цих золотих прикрас золоте теля. І стали поклонятися йому. Коли Мойсей сходив з гори, він побачив, що всі євреї поклоняються золотому телязі. З гніву він кинув додолу усі глиняні таблиці з 10 заповідями, і вони розбилися. Потім він спустився до євреїв, знищив золоте теля, і всі, хто йому поклонялися, він наказав убити. А коли він заспокоївся, то він з дерева вирізав 10 заповідей. Потім він їх водив ще декілька років. Євреї вже зневірились Мойсею. Вони почали кричати, ми тобі не віримо, нема Господа. І тоді Бог сильно розсердився на них. І в пустелі з'явилися змії. Вони почали кусати дорослих і дітей. І Мойсей це побачив. Він почав благати Господа, щоб він не губив євреїв. Тоді він змилувався. І він сказав зробити Мойсею срібного змія і повісити на скалі. І коли кожен єврей буде підходити, хай дивиться йому в очі, тоді вони вилічаться. Так всі євреї почали виліковуватися. І аж після 40 років, коли вони прийшли до Єрусалиму, то Мойсей сам здивувався. Він їх не завів саме в Єрусалим, він тільки до нього їх привів. Молодець. Давай тоді пригадаємо, що ми ще знаємо про життя євреїв в Україні. Коли єврейську державу було завойовано, то євреї були змушені жити в інших країнах. Саме через це переселення вони потрапили у місця, розташоване на території Чорного моря. Спочатку туди переходили торгівці, вони привозили олію, одяг, різні коштовності. Потім ці речі вони продавали або обмінювали на зерно, рибу, мед та коней. В Криму було знайдено дуже багато написів, ті, що розповідають про рабів,
яких було звільнено членами єврейської громади. Згідно з віруваннями євреїв, єврейської віри, іудаїзму, раб, котрий відслужив 6 років, повинен бути звільнений. Такі звільнення відбувалися тільки в євреїв. Добре, сідаємо. Отже, діти, грецьке слово синагога. Слово синагога означає місце, де збираються люди. Я хочу звернути вашу увагу на картину нашого місцевого художника Леоніда Валентиновича Сакальського. Пам'ятаєте, ми з вами відвідували восени його виставку? І ось він намалював картину «Синагога». Пізніше ми ще звернемося на сьогоднішньому уроку до неї, але просто хочу, щоб ви подивилися, чи пізнаєте ви це місце в Богуславі? Так, бо це саме Богуславська синагога. Отже, місце, де збираються люди. Так і досі називають іудейські храми, де у найбільш священному місці лежить Тора. Інакше її ще називають П'ятикнижжя, бо складається вона із перших 5 книг Старого Завіту, Старого Святого Письма, що покладена в основу не тільки іудейського, але й християнського вірування. Коли Тора стає непридатною для вживання, для користування, її вже не можна викинути або спалити. Тору кладуть у спеціальне місце, яке називається Геніза, а згодом ховають на цвинтарі. Давайте, діти, ще подумаємо, можливо, ви зустрічали самі художні твори, в яких зустрічаються образи представників єврейського народу. Там поїзд. Ні гнівом, ні поліцанням, там ножме, ні пряція. Здоровимося з поліцями, розкланюємося з міліціонером. Не рвемося ні в бой, і ні в поїзд. Все правильно, все душевно. Но помни, отходить поїзд. І слышиш, уходить поїзд. Сьогодні і ежедневно. А ми балагуємо і коровесня. Нам не друга влізти, як вода із колодця. Но вічно по рельсам, по рельсам, по рельсам, колеса, колеса, колеса. Сьогодні і ежедневно. А як наші судьби, як будто похожі. Мы вместе на воду, мы вместе с откосом, мы вечно по рельсам, по сердцу, по коже, лишь только колеса, колеса, колеса. Дякуйся. Расскажи. Юлечка, а чому саме цей вірш ти обрала? Ну, мені сподобався, ну, в ньому розповідається про долю, дуже важку долю єврей, і тому що мій дідусь, у нього була схожа доля, ну, але він залишився живий. Так, дякую, Сергія. Діти, а чи знаєте ви, що таке Освенцим? Не знаєте. Це велике щастя, що ви не знаєте, що це таке. Але це треба знати, тому що це було. І тому, що це трагічні сторінки єврейського народу, і не тільки єврейського, але це вже сторінки історії. Тому зараз слово історику Світлани Борисівні. Дякую. Справді, можливо, здивує те, що вас, що на такому якомусь світлому, радісному уроці, присвяченому світлим сторінкам творчості Шолома Алейхема, який дуже любив гумор, раптом ми говоримо про страшне. І розумієте, певно, цей народ, який скільки перестраждав, завжди прагне до солодкої їжі, до веселого гумору, тому що йому всього цього щастя вистачало. І ось той вірш, який Юля щойно прочитала, він дещо направляє, надихає нас саме на те, яку долю разом із своїм народом, ми мусимо згадати, перешив Шолом Алейхем, перетерпівши ті постійні поневіряння єврейського народу. Щойно ви почули слово «Освенцим», і я дещо зупинюсь на цьому слові, тому що у цього слова «Освенцим» дуже багато, на жаль, дуже багато синонімів. І вся історія цього народу, можна сказати, його еволюція, починаючи від самого утворення, самого зародження єврейського народу, якраз пов'язана з бідами і стражданнями.
Чому це так? Історія навіть сьогодні дуже затрудняється у відповіді, тому що дуже багато моральних, етичних проблем пов'язано саме з цією проблемою. Так от, зупинюсь на Освенці, а потім розкажу вам, що ж привело до цього, щоб вам це слово стало зрозумілим. Вся справа в тому, що цю назву раніше люди просто боялись навіть вимовити. Освенці – це один із концентраційних таборів, які збудували фашисти, один із, тому що їх було багато, збудували фашисти для того, щоб знищувати перш за все євреїв, а також інші народи, яким вони вважали неарійської крові. Але Освенцим був переважно збудований для знищення євреїв. От діти, уявіть собі, що щось таке найстрашніше, навіть те, що ви бачите в тих фільмах жахів, таке страшне, що тільки можна уявити. То я вам просто скажу, що навіть уявивши найстрашніше, ви не уявите того, що відбувалося у світі. Ви не уявите. Це те, що не можна уявити. Уявляєте, наскільки це страшно? Те, отака, ніби співзвучя слів дуже дивно, але справді це важко уявити. І прикро те, що це робили люди з єврейським народом. Я маю. Це, звичайно, тема дуже велика і обширна, і до сьогоднішнього року тільки певні штрихи я можу нанести. Але я хочу звернути вашу увагу на ті книги, які можна скористатися в бібліотеці, щоб детальніше познайомитися з цією темою і коротенько розповісти вам. Ось я просто відкрила таку ілюстрацію з книги. Ось книга шведських авторів, видана вона в Швеції і вперше видана російською мовою. Готується екземпляр української мови, перепрошую. А звичайно, почалася вона звідти, тому що шведи перші в Стокгольмі зібрали конференцію, на якій було присутньо 47 країн світу. І з таким закликом, давайте розповімо про це дітям нашим, щоб це ніколи-ніколи не повторилось. Так і називається книга. Розкажіть про це дітям вашим. І ось ця книга серед багатьох ілюстрацій, страшних і жахливих, якраз показує ілюстрацію до Юліного вірша. Ми бачимо вагон, який дуже багато людей, які не мають чим дихати, і яких везуть на смерть. Везуть, вони сподіваються на життя, сподіваються, що гетто – це закриті зони, відмежовані місця саме для євреїв. Але виявляли, що їх везуть в концентраційні табори, що навіть перед тим, як їм умерти, їм довелося ще послужити фашизму для їхніх дослідів над людиною, страшних дослідів, які не можна, знову ж таки, навіть уявити. І врешті, таким чином, закатовано було буквально за кілька років 6 мільйонів людей. Можна уявити це число так просто і легко. 6 мільйонів людей. На Україні ця цифра переважає за мільйон. Це 1,5 мільйона людей, тільки євреї. Уявіть, що на одну мить, заплющивши очі, що ви євреї. Хтось із вас. І ви гроші дивилися. І заходять, відкриваються двері до нас на руки і кажуть, так, євреїм вийти, і їх будемо розстрілювати. Тільки тому, що ти єврей, хай ти ж найкраща людина, хороша, чудова, робила тільки добрі вчинки. І от так, на жаль, цьому народу приходилося відчувати себе постійно. Зокрема, Шолом Алейхем пережив свій час також таку трагедію, адже навіть у фашизму численні погроми єврейські і здійснювали населення. Ви в історії протягом всіх своїх років вивчення всесвітньої історії, історії України, познайомитесь неодноразово, як хотіли скористатися цим народом. І завжди в ньому шукали у всіх своїх дітей. Зокрема, будете вчити історію Франції, дізнаєтесь, як король Франції вигнав євреїв, забрав їхнє майно, а потім за те, щоб вони повернулися, з них брав ще великі кошти, за те, щоб вони оселилися в своїх же будинках. Ви дізнаєтесь про погром 1905 року, Шолом Алейхем його пережив. Тобто це страшна трагедія, над якою ми мусимо замислитись, її замовчували саме для того, щоб нас обманути. Сьогодні весь світ про це говорить. Заради того, щоб ніколи не загинули наші діти, ніколи не загинули хтось інший. І ще одна книжечка є,
Оце вже нарешті вийшло українською мовою. Це щоденник Анника. Він відомий у всьому світі, а тільки лише у минулому році рішенням Стокгольмської конференції допомогу надано було видавництву. І українською мовою Тіос як автор перекладу щоденника розповідає про вашу, про щоденник вашої ровесниці. Дівчинка, звичайно, прекрасно описує, знаєте, що таке щоденник взагалі? Щодня вона спілкується з ним, як своєю подругою, другом. Розповідає про своїх однокласників, хто в них закохався, хто, кому, хто як їй подобається. Звичайне життя, яким ви живете щодня, своїми обмовами. Але раптом у цей щоденник входять сторінки страху і жаху. Дівчинка загинула в Конставлі. Дівчинка загинула в Конставлі і залишився лише щоденник. І довго родичі не давали право публікувати його, тому що це приватна справа. Але все ж таки люди всі дуже просили, щоб ніколи це не повторилося. І ось як автор перекладу говорить. Цей голос ніколи не лунав українською. Ніколи. Можливо, саме тому так гостро вражають слух порожньому нашому домі голоси брехні та вистяни. Ми вчимося жити вільними, нестерпно важко. І сумнівами та заткуваннями. 40 років пустелі. Серйозна плата за звільнення з рабства. Ми прагнемо свободи. Щоб дівчатка і хлопчики України не перетворювалися на жменьки безіменного боку. Трагедія, що сталася 60 років тому в Бабиному Ярі, Києві, де загинуло за кілька днів 100 тисяч євреїв, а потім за ними і українців, а потім за ними і інші національності минули. Сьогодні дзвонами двору мукають до нас. Люди з комуністів. Дивіться на людей просто як на людей. Цінуйте їх за їхніми якостями. Вмійте радіти, веселитися. І давайте припинимо війни. Давайте припинимо чвари. Давайте вивчимо культуру іншого народу. Їх творчість, їх твори. Зокрема, як сьогодні ми говоримо про творчість єврейського письменника Шломо Лейхема, людини, що тісно пов'язана з Богославом, описувала його, любила його, закохалася в нього. Тож, бажаю вам успіхів у подальшому вивченні цього письменника. І ніколи не забувайте, що поруч у вас такі ж люди з такими ж правами на щастя і радість, як і ви самі. Бажаю всім щастя і слухайте продовження. Війського народу своїми коренями сягає глибини віків. Культура і література цього народу розвивалися багатьма мовами, говірками. І тож не дивно, що фольклор євреїв також давній, багатий. В ньому багато афоризмів, прислів'їв, крилатих висловів. Ми зустрічаємо їх у творах єврейських класиків. І у Шолом Алейхема, і у Мендере Сворима, і в Ісхака Переця, та інші. На сьогодні, діти, я просила вас, щоб ви підготували по одному крилатому вислову одне для одного. Тож, зараз ви вислухаєте один одного і будьте уважні, щоб запам'ятати їх. І три вислови, які вам найбільше сподобались, записати тоді у свої словники. І так, починаємо. Всі повинні прийти. Не все те золото, що блищить. Батьки вчать дітей розмовляти, діти вчать батьків мовчати. Не спіши. Терпіння може й джерело вичерпати. Річ, котру всі собі бажають, та не у всіх вона є. Одна паршива вівця може зіпсувати всю отару. За гроші ще все можна купити, крім розуму. Так, тут є? Так, да, обидві, да? Так, почекайте, значить, я значила на тебе. Та я вже назад, іти так. Все одно воно. Ми ж не попадаємо. Давай. Коли людина падає, ангел їй підставляє руки.
Злість робить мудреця дурним. Краще 10 хвилин сміятися, ніж усе життя плакати. Хліб у дорозі не тягар. Зайвий шматок може зашкодити. Давай. Краще 10 разів відміряти, аніж один раз відрізати. Бажання бути розумнішим за всіх – найбільша дурниця. Краща молочна страва – кусок м'яса. Не спіши. Можна? Да. Є слова, які в тисячу разів сильніші від запотиличника. Чим більше будеш дутися, тим більше людей від тебе відбувається. Почекайте. Ті вислови, які вам найбільше запам'ятались, сподобались. Три вислови запишіть собі, будь ласка, у словник. Вислови, що ви чули, та ще тисячі інших, належать класикам єврейської та світової літератури. Проте вони вже давно стали народними. А ось зараз я хочу вам сказати афоризм Шолом Алейхема. Довга промова навіть видатного промовця іноді набридає. Та ніколи не набридає короткий, мудрий афоризм, вдале крилате слово, котрі дають нам безліч добрих порад і приносять усім багато користі, примушуючи нас серйозно замислюватися. Правду кажуть, щоб краще і глибше пізнати народ, його думку, необхідно вникнути не лише в його історію, побут, традиції, а й в літературу. Отже, сьогодні ми познайомимося з єврейським письменником Шолом Алейхемом. Хочу звернути вашу увагу на портрет знову ж таки нашого художника Леоніда Валентиновича Сакарського. Ця людина для нас особлива ще й тим, що доля його пов'язана з Богуславом. Тут народилася його мама. Діти, сьогодні ми познайомимося з єврейським письменником Шолом Алейхемом. Хочу звернути вашу увагу на портрет роботи Леоніда Валентиновича Сакарського, нашого відомого художника. Шолом Алейхем особлива для нас людина ще й тим, що доля його пов'язана з Богуславом. Тут народилась його мати, тут він проводив часи свого дитинства, і тут він відшукав свою долю, про що ми дізнаємось на сьогоднішньому розділі трішечки пізніше. А зараз хочу сказати, що зять Шолом Алейхема, лікар Кауфман згадує, ясні сині очі, задумливі лагідні очі дитини і мудреця. Він мав звичку дивитися поверх окулярів, пильно вдивляючись у навколишній світ. Говорив він жваво, мова його була насичена прислів'ями, поговірками. Гроші роздавав по першому ж проханню. Любив як дитину,
дитина витрачати їх на іграшки. Він ніжно любив природу, сонце і у похмурі дні сумував за сонячними. Прокидався рано, і першою ж його турботою було нагодувати птахів. Шолом Алейхем у перекладі означає «мир вам», а справжнє його ім'я – Шолом Нахумович Рабинович. Він народився 2 вересня 1859 році в українському містечку Переяславі, що на Київщині. Зараз давайте запишемо в зошитах число і тему нашого сьогоднішнього уроку. Зображуючи жести та інтонації. Ось такий уривок. А. Аман, Асмодей. Б. Бандит, Байстрюк, Босяк, Балван. В. Віник, в'їдлива тварина, Ворюга. Г. Голодранець. Д. Дикун, диявол. І так далі, до останньої букви алфавіту. Шолом допомагав батькові у лавці. У нього було дуже багато роботи. Невідомо, як склалася б його доля, якби не Арнат. Сусід Рубинович. Він роздивився у хлопчику талант і умовив батька віддати сина вчитися. Дякую, Василя. В 17 років Шолом Алейхем закінчує на відмінно курс Переяславського російського училища. Подальша його доля пов'язана з Богуславом. Про це вам розповість ще одна моя помічниця Інна. До Шолома Рабиновича звернувся один чоловік, щоб він пішов на таку роботу – стати репетитором. Подумав Шолом Алейхем і вирішив, що потрібно піти на цю посаду, бо все одно не було в нього роботи. І вони поїхали до Богуслава. У Богуславі чекав дуже красивий чоловік. Вони познайомилися і треба було письменникові скласти іспит. І він щось написав дуже красивим почерком і дуже швидко. Іспит був зданий. Він почав працювати вчителем. Потім поїхали до Софіївки, вони приїхали аж вечором. А за вечерю йому відділили кімнату. За вечерю познайомився із своєю 14-річною ученицею Гетеле, що на українську мову означає Ольгою. Вони дуже зблизилися і хватало на уроки 2-3 годин на день, а все був решта вільний час. Вони багато проводили різні екскурсії, бесіди вели, а потім він пробував писати, багато читав. Він багато за ці 3 роки багато сильно написав, більше, ніж за наступні 10 років. Але вони були ще не дуже популярними, тому що письменник був дуже молодим і не сильно талановитим.
Стоп. Як це не зрозуміло? Письменник одного разу побачив, що на столі лежав пакунок із своїм заробітком. Він побачив у вікно, подивився і там побачив сани. Там стояли сани. І він все зрозумів, що він не пара для Ольги, тому що він був із бідної сім'ї, він був бідною людиною, а вони багатими. І він поїхав до Києва. Потім в Київ його зустрів непривітно, бо не було ніде роботи. Він дуже шукав роботу, і йому один адвокат предложив, щоб стати його секретарем. І він погодився, але потім він знав, що той адвокат був авантюристом. Але подорожі не закінчуються на цьому письменника, і він подорожує знову. Він їде на Лубне, потім він їде на Полтавщину, і там його люди добре сприйняли, але він все думає про Ольгу. Він дуже її полюбив, писав листи, але відповіді не приходили. Коли написав через друга одну записку, все з'ясувалося, що листи перехоплював батько. Але подальші події розривалися, як у романі. Все було, ніхто нічого не знав. Було таємне одруження, і батько потім узнав, що вони одружилися, і примирився до цього. І він сказав тільки за умовами, щоб він буде жити, що, по-перше, він покине свою посаду репетитора, а по-друге, він покінче писати, не бере більш писати. Але послухався Шолом Алейхем і посаду покинув, але писати не покинув. Він тільки послухався доброї ради своєї дружини Ольги, і він змінив прізвище своє, новий псевдонім собі взяв – Шолом Алейхем, що в перекладі із староєврейської означає «мир вам». Він ще не раз бував у Богуславі. Дякую, Інна. Так, а далі тут у мене знову. Подальша доля Шолом Алейхема складається так. У 1885 році, після смерті тестя, він отримує великий спадок. Але через деякий час стає банкрутом, встигши випустити лише два великих томи Єврейської народної бібліотеки. Він знову заробляє собі на прожиття літературною творчістю, і це йому подобається. Але коли у 1905 році його сім'ї довелося пережити страхіття київського єврейського погрому, про яке ви сьогодні вже чули від історика нашого, після цього Шолом Алейхем виїжджає за кордон. І там, діти, він дуже сумує за батьківщиною і особливо тужить за галицькою музикою, яку він дуже любив. І подальшу свою розповідь я хочу, щоб ви послухали на фоні цієї музики. Мабуть, стоп, ви. Наташа, ти там всіки ж виключиш тоді. Мабуть, чуточку голосніше. О, все, стій. Йому дуже хотілося з часом повернутися. Він тужив за батьківщиною, але хвороба і війна стали на заваді. Він чекає кінця війни, щоб повернутися на Україну, але в 1916 році помирає. У заповіті він написав, щоб його поховали серед простих робітників, щоб пам'ятник, який йому потім поставлять, прикрашає прості могили навколо нього. А прості могили, щоб прикрашали його пам'ятник, як простий чесний народ при його житті прикрашав свого народного письменника. Зараз, діти, хочу звернути вашу увагу на епіграф, який написаний на дошці. Автор цих рядків має честь не лише належати до вічного гнаного, безправного, проте своєрідного великого народу, а й бути скромним виразником його почуттів, думок та ідеалів.
Твори письменника популярні і в наш час. На театральних сценах багатьох країн світу іде з успіхом його п'єси «Такі молочні». В Києві цю роль виконував Богдан Ступка, який тепер у нас міністр культури. Все стопи. Письменника пов'язана із долею єврейської бідноти. В ті часи для євреїв, які існувала так звана риса проживання, вони не мали права жити у селах і великих містах, а лише у невеличких містечках. І ось в повісті «Хлопчик Мот» євреї проживають саме у такому невеличкому містечку. До речі, російською цей твір так і називається «Діти черти». Повістю написав письменник у 1907 році і казав, що моєю улюбленою дитиною є Мот. Зараз хочу звернути вашу увагу на слони до цієї повісті, яку Іночка нам написала, і Іна нам написала, вам він допоможе. Ці слова зустрічаються в повісті. Талмуд – чесність, а символом мудрості, чесності, вічності є ще минора, ось Іванка нам малювала на уроку. Шавуот – свято дарування Тору. Оздоблюють оселі, синагоги і школи зеленим гіллям і гірляндами квітів. На святковий стіл у цей день подають молочні страви. Кадиш – поминальна молитва. Могин Давид – щит Давида, шестикутна зірка, талісман євреїв. Ось Іванка нам ще намалювала такий талісман євреїв. Ребе – учить. Кантор – побожний єврей, який під час спільної молитви синагозі співає молитви біля аналуя. Мазли – топ єврейською, нехай щастить. Ну і угода про посаг, яку батьки наречені складають на заручина. Хедер – єврейська релігійна початкова школа, де починав навчання і шоу малеке. І Касляник – Зрлида. А зараз, діти, ви відкриєте зошити і запишете цей словник у свою робочу зошит.
Діти, ви вдома прочитали повість «Хлопчик Мот». А зараз ми перевіримо, чи вірно ви все зрозуміли. І ось перше моє питання таке. Як ми вперше знайомимося з Мотом? Хто про нього розповідає? Будь ласка, Іра. Хлопчик Мот розповідав сам про себе. Він розказував, я виліз із темного холодного погреба, звів руки догору, розкрив рота і вдихнув у себе чисте повітря. Здалося мені, що я ніби росту і росту. Так, сідай, будь ласка. А тепер ось таке запитання. Я не знаю, що. Чи погодилися б, хоча ненадовго, помінятися з цим хлопчиком місцями? Що скажете? Саша, будь ласка. Я думаю, я б не захотів би помінятися з ним місцями. Тому що в Мотла помер батько. Я б не хотів би, щоб також у мене помер батько. Їхня сім'я жила дуже бідно. Вони продавали всі речі, які є в їхньому домі. І геть не могли прожити дуже давно. Так, сідай. Когось є ще якісь думки надати? Погоджуйтеся з Сашою, так? Далі. А тепер, діти, пригадайте, будь ласка, що ви читали на уроках української літератури про дитинство Тараса Шевченка? Що було основою його життєрадосності і душевного спокою? Давай. Він писав вірші і його це заспокоїло, він малював малюнки і про все забував. А як ви гадаєте, чи є щось спільного у долях, принаймні у дитячих роках Тараса Шевченка і ось, скажімо, хлопчика Мотла? Будь ласка, Іванка. Так, у них була спільна доля, тому що вони дуже рано стали сиротами. Їм було дуже важко жити, не було коштів. І ще я хочу сказати, що в них разом було те, що вони вірили, що можливо колись їм буде гарно жити і що їхня сім'я буде нормально. І буде. Покращить свою умову. Так. Тобто, Іра щось хоче. Я хочу сказати, що вони обидва і Тарас Шевченка, і що вони хотіли для своєї країни, вони багато людей змирялися з тим, яка тяжка доля впала на їхній народ. А і Тарас Шевченко, і Шолом хотіли для свого народу якнайкраще, хотіли свободи. І щоб вони вважали, що кожна людина має право жити. Так. Ну це вже від порівняння дитячих років хлопчика Мотла і Тараса Шевченка перейшли до порівняння письменників, так? Ну, а тепер давайте згадаємо, а що допомагало жити хлопчикові Мотлові? Що його тримало ось у такому важкому житті? Ну, давай, Саша. Я думаю, в хлопчика Мотла був дуже гарний голос, і його найняв кантор Гершбер. І він заробляв по п'ятаку на день. Ну, і в нього був якийсь прибуток. Він міг піти і з'їсти там булочку. Пізніше коли в нього помер батько, він сидів в церкві і молився за нього, і співав. І до цього, як він коли він співав, то йому дуже багато кидали грошей, як він просив. Сідай, Саша. Це Саша сказав, що врешті-решт допомогло їм матеріально вийти із цього важкого становища. А що допомагало цьому хлопчикові зберігати свої душевні сили? А ось, Іра, як ти гадаєш? Я гадаю, в нього було почуття гумору, він наче себе заспокоював. Йому не так тяжко було жити. Чуття гумору дозволяло йому зберігати душевні сили. А Іра, що ще? Ми допомагали його духовний світ і природа, яку він бачив щодня. Йому було радісно, коли він ходив на вулицю. Так, добра думка. А Іра ще щось хоче сказати? Я думаю, що йому було дуже весело влітку, а також йому допомагало жити і Толичка Миня. Яка стала його подружкою, так?
Так. Хтось ще на черзі. Наступне запитання. А як ви гадаєте, любить цей хлопчик свою родину чи ні? Таня, як ти кажеш? Я думаю, що він любить свою родину, тому що коли він був у Найманах, то як там ночував, то він вспоминав про свою, згадував про свою родину і хотів скоріше, щоб прийшла мама і забрала його. Сідай, будь ласка. Якщо хтось має щось додати, я піднімай до руки, будь ласка. Я ще сказав, що він не тільки сумував за маму, він навіть сумував за своїм братом Елію, якого він не сильно любив. Не дивлячись на те, що вони дуже мирили одне з одним, так? І Таня що ще згадала? І за братом теж він спомінав. Сумував, так. А тепер давайте діти згадаємо, хто такий Гершберг і як і чому Мотр опинився у нього. Іра, хто це такий? Це був пан, який взяв його до себе, щоб допомогти їм матеріально. Але він був, в ньому було не все в порядку з головою, і його діти боялися. Стоп. Давайте згадаємо, хто такий Гершберг, як і чому Мотл опинився у нього. Лена, будь ласка. Гершберг – це був кантор, це чоловік, якому віддали хлопчика Мотла, щоб він співав у хорі. І він його віддали за гроші, як дали його братові, тому що в них не було грошей на що їсти і пити, і лікувати свого батька. Сядь, ласка. Так. Я думаю, відповідь прозвучала вже на це питання. Щось хоче Рома додати? Він нянчився ще з його дочкою. Так. А зараз ось, Рома, я хочу, щоб ти сказав, як йому велося, як йому жилося у цього кантора? Ану, будь ласка. Хлопчик Мотл. Ось уже три тижні, як хлопчик Мотл у Гершевера у наймах. А співати йому майже не доводиться. Він нянчиться з його дочкою Добцею. Добця його любить, вона називає його Кітко. Чому Кітко, він сам не знає. Коли вона хоче, щоб він її колисав, вона каже «Кітко, кіт», означає, що він її колисав. Коли хлопчик Мотл їсть, вона вириває його з рук і каже «Кітко, мій», означає «дай мені». Сьогодні свято, зелені свята, хлопчику Мотлу хочеться йти на двір, та Добця не пускає. «Кітко, кіт», означає, що хлопчик її колисав. Хлопчик Мотл колисає її і засинає, і сниться йому, що він чи до нього приходить чарівний гість, Миня, сусідова теличка. Вона дивиться на нього і каже, ходім. Він йде з нею, і вони спускаються до річки. Довго думаючи, хлопчик Мотл закочує штанці, і ось він уже в річці. Він пливе, а за ним Миня. На другому березі добре. Нема ні хворого тата, ні кантора, ні Добці. Тут аж раптом не просинається, а це тільки сон. Добре, сідаємо. Як ви гадаєте, чи справді був такий щасливий хлопчик у цього кантора? Чи це не зовсім так? Як ти не думаєш? Я думаю, що він не був там щасливий, тому що він намагався, щоб він його вчив співати, а він тільки заставляв його нянчити свою дитину, свою немовляту. Маленьку дівчинку. І крім того, напевно, він сумував, так? За домом. А яка ситуація в цей час складається у нього вдома? Що у нього вдома за ситуація в цей час? Іра, будь ласка. У нього вдома лежить хворий батько. І коли він співав у синагогі, він побачив свого бата. І він говорив із кантором. Тоді Елін підійшов до нього і говорить, пішли додому. Так, досить, Іра, сідай. І ось батько дуже хворий і на ліки витрачається все, що можна продати з дому. Мати хоче, щоб старший син звернувся по допомогу до майбутніх багатих родичів.
І зараз ми з вами подивимося малесеньку сценку, яка відбулася вдома у Мотла, коли брат привів його додому. Будь ласка, сценка батько. Бігти їхньої ласки, краще мені крізь землю прорвалися, краще мені померти, ще сьогодні. Відкуси собі язика, Шибину, що ти тата вигадуєш? Ой, син, що мені робити? Шкода тата, треба його якось рятувати. То продамо щось небо. Та що мені продати? Нема що продати, хіба що душу, хіба що порожню шафу. А чому ні? Розбійнику. Звідки взялися в мене такі діти-розбійники? Діти, а чому мама і старший брат Мутла спродують все з дому? Книжки, посуд, меблі. Чому, Аня, скажи, будь ласка? Тому що їм немає за що прожити і рятувати тата. А чому вони нічого не кажуть батькові, як ви думаєте? Він про це нічого не знає. Іванка, будь ласка. Вони не кажуть батькові, то щоб його ще більше не засмутити, щоб хвороба не розвивалася швидше. І вони хотіли, щоб він думав, що їм нормально жити, що в них все добре, і просто щоб його не засмучити. Не сподівалися його ще рятувати, так? Да? І ось меблі спродані, і у вас є такий розділ у цій повісті, який називається «Справжній рай». Давайте пригадаємо це і намалюємо таку словесну картину справжнього раю. Чи справді спати на долівці – це справжній рай? Ну, давай. Для хлопчика Мотла це був справжній рай, тому що видно було велика постіль, так можна було сказати, що де було спати. І він любив спати із своїм братом. Як він завжди лежав, то добре йому було. Так, а Ліда, що було? Для нього це рай, тому що він міг вночі, коли всі позасинають, то він міг качатися по колу з одної від одної стінки до іншої. Так, а Ліда, що скажеш? Я хочу сказати, що це був для хлопчика Мотла, він ніби рай, але він засмучився, він любив свого батька, і він хотів, щоб в домі був достаток. І завжди все було. Тому він у тому поганому, як він спав на полу, він бачав рай, він в поганому він старався дивитися на краще, що це гарно, тут можна покачатися. А насправді це не дуже гарно. Гарно спати на полу, коли є і вдома, і поїсти, і меблі є. Тоді можна поспати на полу і сказати, що це рай. Так, заради розваги може колись так поспати, да? А Лена, що ще додасти? Хочу сказати, що йому було спати на полу, тому що його брат весь час крутився сильно, а на полу було достатньо місця, і він міг собі теж крутитися, так само навіть його брат. Іванка, що ще додасти? Я хочу сказати, що він себе так заспокоїв, щоб не впадати в вічі, що продали всі меблі, що немає де спати. Він себе заспокоїв і бачив у цьому якось жартівливо, навіть радісно. А насправді? А насправді це йому було погано там. Це сумна картина, напевно, да? Коли немає на чому спати, лише на долівці. Так, дякую. Ну і ось прийшло свято, і хлопчика відпускають додому. Але чи справді святкувати його відпустили? Давайте зараз подивимося ще одну малесеньку сценку. Гість на свято. Ось і на свято. Вітаю вас, ваше милосте. Гість, кажете, бідна нещасна дитина. Прийшов відвідати хворого тата. Все-таки дитина. Ну і міст, хоч би хто звернув увагу. 23 роки надривався перед амбором. Здоров'я своє поклав. Я б його, може, врятувала. Та нема чим. Усе, хвалити Бога, спродала. Останню подушечку. Дитину картерові віддала. Усе ради його, усе ради хворого. Отже, діти, насправді, як ви думаєте, чому брат привів його додому? Якщо батько був у такому дуже тяжкому стані,
Як ти, Таня, думаєш? Я думаю, що брат привів його, щоб він побачив батька, з ним попрощався, може, і останній раз. Встиг попрощатися з батьком. Які події із життя хлопчика Мотла справили на вас найбільше враження? Що вам найбільше, можливо, запам'яталося в цій повісті? Саша, тобі що? Ну, мені запам'яталося, як брат Мотла Еля купив книжку і вигадував різні засоби, щоб зробити, збагатіти. Спочатку він там були різні засоби, як зробити чорнило, щоб зробити порошок, щоб відганяти тараканів і мишей. А скажи, Саша, чи вдалося йому розбагатіти за допомогою цієї книжки, чи ні? Ну, спочатку, спочатку був винен Мотл. Він пішов до сусідньої, до сусідки Песі. Там в неї були гості. Він розлив весь квас. І тоді він хотів набрати води, але побачив бак, де прали одежу. І він не знав цього і набрав туди цієї води грязної. І тоді до нього підійшов, коли він йшов по вулиці, до нього підійшов чоловік і каже: «Дай мені напитися». Він йому дав і каже: «Що це в тебе за гидота?» Він каже: «Це квас». Цей чоловік не знав, що робити, і пішов собі своєю дорогою. Другий чоловік виплюнув йому цю воду прямо в очі. Діло дійшло так, що вже прийшла поліція, і хтось з людей сказав йому: «Тікай, бо тебе заарештують». І Саша, чекай, тут доводилось йому далі продавати цей вже квас чи ні? Ні, не доводилось. Тоді... Тобто цей шлях для збагачення вже для Мотла його брата що? Закрився. Так. Тоді ще його брат видумав такий порошок, що відганяє мишей. І Мотл сів, зробив цілий мішок, і він зробив Еля цілий мішок, а Мотл сів на нього, і весь порошок розсипався. І всі почали чхати. Вся вулиця. Вся вулиця почала чхати. Ось чим закінчилася історія. Добре, врешті-решт, тоді вже давайте за книжку закінчимо. Як її доля вирішилася? Кінці-кінці. Як, Сережа? Я думаю, що коли брат Мотла підійшов до свого друга і показав йому цю книжку, як збагатитися, то його друг побачив цю книжку, подивився на неї і кинув її у піч. Вона згоріла, щоб йому далі не довелося робити дурниць, направду, так? Так, сідайте, будь ласка. Що ще вам запам'яталося з цієї повісті? Саша, прошу. Мені взагалі на день запам'яталося те, що життєрадісність цього хлопчика, як він умів знаходити собі раду в самих складних і складних ситуаціях. І його почуття гумору. Коли навіть його батько хворів, то він сумував за своїм батьком, але все-таки не втрачав надії, що він не дожив. І сміявся на наші. Так, добре, Саша, сідай. Іра, прошу. А мені найбільше запам'яталася частина, де його брат Еля, уже заміжний чоловік, купив собі... Одружений чоловік купив собі дивана із пружинками. І коли йому вже дозволили з цим диваном робити, що він хоче, то він з них повитягував усі пружинки і робив з ними різні фокуси. Так, сідай. Іра, що скажеш? Мені найбільше запам'яталося те, як відпочивав у пана Лур'є. Він, хоч йому було сильно страшно, але він все одно заставався там, бо знав, що його родині потрібні гроші. А чому йому було страшно? Тому що пан Лур'є був трошечки нездоровим чоловіком і порожував його з'їсти. І це його змалого сильно лякало. І він ховався в щілини між диваном і стінкою. Добре, Ніна, скажи. Іванка, що ти згадала? Мені дуже запам'яталося той момент, коли він прийшов Мотл додому провідати хворого батька.
і він пішов на двір до колов. І він там представляв себе принцем, який ходить біля виноградників своїх. Хоч він був дуже бідний, але він представляв, що це в нього є багато палаців, уявляв, що в нього є багато палаців, багато золота, грошей, виноградники. Він ходив і представляв себе господарем. Я хотіла передати себе Саші і сказати те, що він виглядав на життя веселим поглядом. І він дивився на те, що веселе літо, йому зігравало серце. І з його теличкою Мині він був дуже веселим. Ну ще Іру заслухаємо. Мені запам'яталося те, як Шолом Алейхем, як він ходив до телички. Хлопчик Модул ходив до телички, він любив її компанію, передав її розумні очі, і коли її не було, коли її віддали до м'язника, він дуже сумував за нею. Адже вона його, можна сказати, була друга. Так, сідай. Діти, як ви зрозуміли, як у повісті відтворено ставлення простих людей, галичан, до євреїв? Ставлення до євреїв у тодішній Галичині. Як вони ставилися? Доброзичливо. Намагалися допомагати. Я думаю, що вони не сильно доброзичливо, тому що коли тато захворів, то ніхто йому не допоміг там нічим. Так, а як думає Аня? Але в них не було грошей. Так. Аліна, що вони добре до друга ставилися, тому що їхня сусідка Песі теж була чим багато їм допомагала їм. Так, Іванка. Я думаю, що вони розуміли, як їм погано жити, і вони чим могли, тим і допомагали. Самі були бідні, щоб якось. Так. Але вони, якби в них були багато коштів, то мені здається, що вони таки виділили якісь кошти. Але ставлення було доброзичливе, так? Іра, що ще? Добре, я хочу сказати, що вони грошей не мали, вони хотіли допомогти. Вони, як не допомагали матеріально, то вони захищали хлопчика Мурла. Його розцінилося на те, що він сирота, і він, йому погано живеться, і вони його жаліли. Вони дуже добре до них ставилися. Хлопчик Моту казав, мені добре, я сирота. А як ви думаєте, діти, чи справді добре бути сиротою? Паша, як ти думаєш? Я розумію цього хлопчика тим, що без батька погано жити, тому що мати може йти на заробітки. Він буде сам, брат ще кудись може піти. І він останеться сам і не знав би, що робить. Коли була б та або друга ситуація, а батько б його розумів і дав би йому пораду. Так, я хочу сказати, що він зможе себе заспокоювати. Щоб не дуже горювати за батька, він казав, що йому добре, що він сирота, бо що його всі захищали, жаліли, приділяли йому більше уваги. Але все-таки сиротою йому не подобалося. Тому що. Це не радість, це просто радість. Як ви думаєте, діти, що він болів? Краще, можливо, щоб його менше жаліли, але все ж таки, щоб батько залишився живим, одужав. Правда? Ви зі мною погоджуєтесь? Так. Я хочу вам сказати, діти, що донька Шолом Алейхема Ляля Рабинович згадує, що батько охоче їздив до галицьких містечок, де його носили на руках. І перебуваючи в Америці, він дуже сумував за цією, за Україною, за Галичиною. І перед смертними словами його були такі його слова. Перед смертними словами його були, що заберіть мене додому, поховайте на Київському кладовищі. На жаль, не справилися ці його побажання. І ще хочу запитати, діти, вас таке. Ви сьогодні отримали на уроці дуже багато інформації. Що вам найбільше запам'яталось? Що вас вразило з усього уроку?
Таня, прошу. Мене вразило так, що як, як фашисти убивали просто так, що євреї були не простими людьми, а євреями. Вони могли зайти просто в їхню домівку і перестріляти їх, тому що вони були євреями. Так. Я вважаю, що це нечесно було. Нечесно навіть, мабуть, м'яко сказано. Підло, жорстоко, так? Не по-людськи. Прошу, прошу. Знаєте ж, вас тоді ці жорстокі події, які відбувалися, зокрема, під час Другої світової війни, і як поводилися з євреями. Концтабори, які знищували. Я з вами розповідаю, це не дуже. Діна, прошу. А мене вразили події в тому, що хлопчик Мотол, незважаючи на всі свої біди, він був сильним і він себе завжди заспокоював. Він казав, що я, що все наладиться, він себе тримав в руках. І також автор Шолом Алехем, яке його життя було також непросте. Він теж був дуже доброю людиною і він завжди усміхався до всіх. Він із ласкою і з любов'ю ставився до інших. Молодець, дуже мені сподобалась твоя думка. Як ти, Іванка, скажеш? Мене вразило те, що євреї, хоч вони пережили багато бід, насильство, що вони завжди радісні. Те, що вони танцюють, співають напроти того, що вони пережили. І вони хочуть забути ці події, але ці події не можна. Забути їх неможливо, напевно. Да. Ірочка, будь ласка. Я хочу приєднатися до Іни і хочу сказати, що мене вразив хлопчик Мотол тим, що він був стійким. Не кожна доросла людина може витримати такі випробування, як витримав він. І мене вразило, як він ще дитина був, і як він сам з цим справлявся. І мені хто допомагав, він себе підбодрював і допомагав так собі жити. Прекрасно, дійсно. Молодець. Молодець. Дуже мені подобається. Будь ласка. Мене вражає думка про те, що які ненависні є народи, і це просто, на мою думку, нечесно вбивати... Не народи, напевно, Іра, а люди. Люди. За те, щоб вбивати єврейський народ, просто за те, що вони є євреями. Так. Сідай, будь ласка, я напрошу. У мене вразило число людей, які умерли в цьому бабиному ярі. Це просто жахливо, такого ніколи навіть не можна пережити. Я думаю, що як ви підростете, ви зробите усе від вас можливе, щоб такі трагедії більше. Крапкою нашого сьогоднішнього уроку, діти, я хочу, щоб прозвучав вірш про Шолом Алехем. Будь ласка, маленький. Шолом Алехем. Різдвяр веселих літер, сумник думок різдвяр із чорних наших струбів оточує єлей. Ну хто такий тев'є, скажіть, звичайно молочар, а хто такий Шолом, скажіть, ну ясно, що єврей, а в небесах земних сліди... Якщо хочете в кадрик попасти до нього. Чуєте, хто він, а куди саме? Шановні колеги, вітаємо вас на землі Богуславщини. Сьогоднішній наш урок присвячений вивченню творчості Шолом Алехема. Ця людина дуже шанована в Богуславі, тому що тут народилась його мати, тут він проводив своє дитинство в бабусі, і тут він знайшов свою долю. Ну це наче вже як бездітний. Стоп. Оливочку. Ти може ти говорити, звука все одно не буде. Стоп. Yeah.
Діти, останньою крапкою нашого уроку буде вірш про Шолома Алейхема, який прочитає нам Маринка. Будь ласка. Шолом Алейхем. Різбяр веселих літер, сумних думок різбяр, із чорних наших струпів виточує ялей. Ну хто такий Тев'є, скажіть, звичайно, молочар. А хто такий Шолом, скажіть, ну ясно, що єврей. А в небесах земних сліди баталій давніх, там писано по-древньому про наші спориші. Стояв собі Шолом і списував вітання, далек від добрих істин, душею до душі. Сміятися не жить, а плакати не померти. Кому би ті слова лишити після смерті? Народу тож нема, одні блукальці гнані. І де родився тюрма, а де помер вигнання. Я знову. Діти, а на десерт яблука і оцінювання. Справа в тому, що євреї святкують свій Новий рік у вересні. За їхнім календарем, подивіться, який це рік наступає. 5761. І однією з єврейських традицій є те, що вони на Новий рік їдять яблука з медом. Таке гірке було їх життя, що вони весь час намагаються його підсолодити. І ось ми з вами також пригощаємося яблуками. Ребятки, посидьте, ніби ви слухаєте. Так, значить, а ви послухайте оцінки, які ми поставили. Значить, ну-ка підніміть руку, хто у нас відповідав на уроці. Так, значить, Ромі буде 12 балів, Іні 12 балів, Марині, чого не піднімаєш руку? 12 балів, так, Ірі 12 балів, так, Юлі, чого не піднімаєш руку? 12 балів. Саші 12 балів. Так. Тепер 11 балів отримують. Іра. Саша, чого руку не піднімаєш? Дуже гарно вчора відповідав. Саша, Таня, Лена, Віта, Аня, чого руку не піднімаєш? Аня. Так. Аня друга. Іванка. Аня. Іра. Паша трошки ще. Відповідаєш, ти поставив дівчинку. Так. Ну, Сережа, він мало, але він гарно відповідав. Ну, 10 балів поставив. Так. Ще тут нікого не забула? О, я Таня, 11 балів. Всіх назвала? Нікого не забула? Вона не забула. Так. Ні, ну, діти, ті, що тільки по одній фразі, то це ви ще попрацюєте, щоб отримати оцінку. От ти одну фразу. Ні, Таня відповідала.